Землеупорядники під прицілом. У рамках проекту «Таємний покупець» працівники гарячої лінії голови облдержадміністрації провели перевірку відділів Держгеокадастру всіх районів Кіровоградщини. Спеціалісти перевіряли відомства на предмет якісної консультації щодо процедури отримання земельної ділянки учасником АТО. Зателефонували до 21 установи. Вичерпною відповідь виявилася в Онуфріївському і Устинівському районах. Найгірше пройшли перевірку Олександрійський, Долинський, Маловисківський та Кіровоградський районні відділи. Крім того, працівники гарячої лінії перевірили наявність інформації про вільні земельні ділянки на сайтах РДА. Інформацію на офіційних веб-сайтах не оновили. Бобринецька, Вільшанська, Добровольськівська, Новоархангельська, Олександрійська, Онуфріївська та Ульянівська районні державні адміністрації. Жодної інформації про наявність вільних земельних ділянок не знайдено на сайтах Знам'янської, Компанівської та Петрівської райдержадміністрації. Ми маємо одне спільне завдання на сьогоднішній день, те, що стосується учасників антитерористичної операції, це те, що забезпечити кожного із них земельною ділянкою. Адже таке рішення прийнято на державному рівні, таке рішення прийнято на обласному рівні. І я хочу завірити учасників антитерористичної операції і зазначити працівникам земельних відділів про те, що ця робота на Кіровоградщині буде виконана.